На сцені Житомирського театру «Ляльок» прем'єра. Актори молодіжного театру студії «Юність» презентують зовсім не дитячий спектакль «Варшавська мелодія». Головні герої зустрічаються відразу після війни. Вона вчиться в консерваторії і збирається стати співачкою, а він – вчорашній фронтовик, який вивчає виноробство. Вірте, виходи за мене замуж. І чекало б їх щасливе сімейне життя, якби Гелена не була полькою. Їх розлучає сталінський указ 47-го року. В СРСР заборонили шлюби з іноземцями. Ну, це просто спектакль про поламані судьби людей із-за закону совєтського часу. Граю Віктора, це учасник Великої вітчизняної війни. Це про шалене кохання, про молодих років. І, як на жаль, зламалося його життя через просто... Такий час, такі закони. Нагороди на грудях головного героя справжні, тож актор зізнається, вони вимагають великої відповідальності. А ще допомагають зануритися в історію кохання, яка почалася майже 70 років тому. Це награди моєго дідусі, от, і награда за перемогу над Германією, і орден Отечественної війни. Так що все це заслужені награди, і я думаю, що не було б стидно ні папі, ні дідусі, а те, що їх награди от, в такому спектаклі приймають участь. Півроку актори ретельно готували цю виставу, але режисер не приховує хвилювання. Чи зрозуміють сучасні глядачі п'єсу, яка начебто назавжди прив'язана саме до радянської епохи? Не складно було брати, тому що зможуть ли вони почувствувати от цю епоху, тому що тема, вона взросла, це 47-й, 57-й, 67-й роки, да, в течение 20 років ребятам потрібно пережити молодой возраст і созріти, скажімо так, через 20 років. Це дуже тяжело, цей перехід. Зіграти. Ну, я сподіваюся, що вони справляться. Хвилювання були марними, вистава пройшла на ура. Глядачі слідкували за долею героїв, затамувавши подих. Тож тепер колектив театру студії «Юність» збирається надіслати запис вистави на фестивалі та конкурси, аби її оцінили театральні критики.